До 1 вересня у Дніпрі обговорили проблему булінгу. Психологи та правоохоронці зібралися в інклюзивному парку, аби нагадати, що робити батькам та дітям в умовах систематичного цькування в колективі. Зі школярами провели профілактичну бесіду. Що ж робити батькам учнів та самим учням, які зазнали булінгу у навчальних закладах? Дивіться далі. Булінг в українському суспільстві відомий як цькування. Це систематичне переслідування одного із членів колективу іншою його частиною. Від конфлікту булінг відрізняється тим, що сили сторін нерівні. Распространенное очень заблуждение, что это дети, которые отстают, например, в учебе, да, или социально неблагополучные, или что у них есть какие-то физические там сложности, да, например, ограничения физические. На самом деле нет. Подвергнуться буллингу может кто угодно. Но это такая групповая динамика. Мы попадаем в коллектив, и что-то происходит, выстраивается. Ну, такая система сложная, социальная. Таким образом, да, одна там неудачно сказанная фраза. Батькам, аби допомогти дитині, яка зазнала булінгу, в першу чергу треба утриматись від агресивної реакції на повідомлення про цькування, зазначає психотерапевтка Олена Подолян. Треба розібратись у ситуації, привернути увагу викладачів або когось із адміністрації навчального закладу. Також важливо підтримувати дитину, поки ситуація не вирішиться. Школярам, які зазнають булінгу, фахівчиня радить наступне. Важно избегать терминов жертвы, да, там, пострадавший, жертва, неудачник и так далее. А что вообще с ним происходит, то, чего происходить не должно. Если не могут помочь родители, нужно идти к учителю, может быть, к чужому классному руководителю. Кому-то, кто видит тебя, слышит тебя, готов, ну, заинтересован слушать дальше и вообще имеет хотя бы желання розібратися в ситуації. Інколи булінг не закінчується образливими словами. Справа доходить до бійок, потрощених особистих речей. Тощо. Правозахисниця Наталія Кожина зазначає, незважаючи на тяжкість наслідків цькування, притягнути кривдників хоча б до адміністративної відповідальності дуже важко. Ні адміністративний кодекс, ні кримінальний кодекс взагалі не визначає такого поняття. Це питання, яке неможливо вирішити лише на рівні закону, да, які б ми там покарання не вводили, які б статті не з'являлися в законодавстві. Але це ще і особиста проблема, це суспільна проблема, і це проблема взаємодії дорослих з дітьми, дітей між собою, і її вирішувати потрібно комплексно. Поліцейські вважають, що найбільш ефективним вирішенням проблеми булінгу є профілактика. З березня у Дніпрі працюють шкільні офіцери. Вони розповідають дітям про їхні права та обов'язки, а також допомагають школярам у складних ситуаціях. Кожна дитина за потреби може звернутися до правоохоронця. Ми пояснюємо, як боротися з булінгом. Ми виявляємо проблеми ще до того, як вони можуть вилитись в щось більш серйозне, і допомагаємо їх вирішити. З приводу вчителів не бути байдужими. Треба включатися, реагувати взагалі на ситуації, які можуть казатись якимись дрібними, але треба на них реагувати і аналізувати, там, збирати докупи, і тоді вже вони якось складуються в якусь систему, і ти розумієш, взагалі це булінг чи просто якісь жарти. Організатори акції розповідали про булінг в ігровій формі. Малеча долучилась до створення мультфільму з пластиліну. З підлітками говорили більш серйозно. Андрію незабаром буде 14. Декілька років тому він також стикався з булінгом. Ничего особо жестокого не происходило, однако постоянные издевки. Самым ужасным, что могло происходить, это небольшая драка. Не игнорировать их, а самое главное держаться на том расстоянии, при котором они не могут тебя травмировать. Аліна Елефтєрова, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.